Не гнатися за тенденціями моди, а формувати їх самостійно. Незаперечний девіз організаторів етнотижня української моди у Дніпропетровську. Він зовсім невеличкий, розміщується у маленькому шоурумі на вулиці Сірова. Але побачити тут можна унікальні речі. Одяг зі змістом. Так визначають свій смак організатори інтернет-крамниці «Зміст.ua». До нашого міста приїхали прощупати ґрунт і вивчити попит. Дерев'яні клатчі, ексклюзивний одяг із колекції Андретана та Лілії Пустосвіт, вибікові блузи бренду «Зерно» та екологічне взуття, створене без клею, і ще багато цікавинок тижневої шоурум на вулиці Сірова. Особливістю речей, взятих із капсульних колекцій, є не лише натуральні матеріали та автентичні візерунки. Родзинка презентованого одягу – етнічний принт. Що пропонують Дніпропетровцям? Ну, тобто всі вже купили повишиванки, мабуть, і пропонують, вроді би, більше нічого, але от етнічний концепт. Концепт в одежде – это совершенно иное. Это более тонкая и более глубинная составляющая, я так считаю. Поэтому мы решили собрать коллекции, в которых будут небольшие этнические вкрапления, такие утонченные, что это нельзя назвать этнической вещью, но это можно спокойно назвать эксклюзивной вещью от украинского дизайнера или любого украинского бренда. Народний одяг – національний, мода – міжнародна. Фартушки, які натякають на українську запаску, можна носити з кедами та джинсами. Іншими словами, такий одяг не вимагає особливого випадку, непритаманний поважному віку і не виглядає карнавально. Промоція українського контенту в модних тенденціях – таку задачу поставили собі організатори інтернет-бутіку «Зміст.ua». А разом із тим вийшла дружба між національними мотивами – арабськими, індійськими та українськими. Человек, который это делает, это полностью ручная работа. Для каждого элемента делается специальная форма деревянная, и она вот так вот выбивается. Вот он доказывает, что это старая украинская техника. Индусы же доказывают, что это старая индийская, индусская техника. Поэтому все в основе своей оно... Істок он одинаков. Маленький шоурум – перше знайомство з Дніпропетровськом. Якщо буде попит, восени відкриють постійно діючий шоурум дизайнерського жіночого і дитячого одягу. А до 14 серпня запрошують до тимчасового представництва за адресою вулиця Сірова, 2. Шукайте вказівник «Етнотиждень». Дуже цікава техніка львовської художниці Христини Рачицької. На кірсетку вона не схожа, але це якби стилізація. Значить, от восьмиконечна українська зірка, і ця органза вся обробляється цим подільським стіжком оксамитової лепки. Юлія Красовська, Максим Будриченко, новини 9 каналу.